Машина без керма та водія. Американська компанія Google створила перший автономний автомобіль. Випустити новинку планують вже до кінця року. Авто розраховане на двох пасажирів. Замість водія – комп'ютерна програма. Тож немає ані керма, ані педалей. Середня швидкість машини – 40 км за годину. Співзасновники компанії Google розповідають, що таку машину можна буде викликати зі смартфона. Цей проект змінити світ не лише автомобільну промисловість. Уявіть, за кілька років машини їздитимуть самі, а ви зможете спати на задньому сидінні. Питання про те, як ми на цьому зароблятимемо, чи яких партнерів залучимо, вирішиться ближче до масового виробництва. Влітку ми випустимо 100 тестових машин. І, звісно, випробування проведемо самі.